Друзі, вітаю. Коли вчора з'явилася інформація про проведення наради щодо Євро-2012, багато хто з вас в коментарях писав, який Євро-2012. Для того, щоб не було спекуляцій, ми вирішили зв'язатися з міністром Кабінету міністрів Олегом Немчіновим, для того, щоб спитати, що це за нарада, що будуть фінансувати і як будуть працювати далі. Пане Олег, вітаю. Я дуже дякую, що ви в своєму тісному, напруженому графіку погодились зв'язатися. Перше питання буде від людей. Чому фінансують Євро-2012? Вітаю, Станіслав, вітаю ваших підписників, глядачів. Насправді це проблематика, яка не завершена урядом Азарова в 2012 році, коли дуже багато об'єктів, які готувалися по державній програмі, не були введені в експлуатацію. А ті об'єкти, які фактично використовувалися як об'єкти Євро, були введені в експлуатацію частково, і дуже велика кількість робіт не було завершено. Це стосується як аеропортів, так і деяких інших інфраструктурних проєктів, які прив'язані до спортивних арен, які будувалися за кошти державного бюджету, а також кредитні кошти, і які досі не введені повністю в експлуатацію. Раніше в міністерстві говорили тільки про велику кількість боргових зобов'язань, але ніхто не говорив про дофінансування. І в вашому ж пості є дофінансування програми. Людей виникло запитання, що будуть дофінансовувати, які суми, враховуючи останні тенденції секвестру. Ну, міністр Кабінету міністрів координує роботу міністерств. В даному випадку мені вдалося скоординувати роботу Мінінфраструктури і їхніх підпорядкованих центральних органів виконавчої влади, а також Міністерства молоді і спорту і їхніх державних підприємств, зокрема НСК «Олімпійський» та «Арена Львів». Насправді кошти заморожені були на рахунках державного підприємства «Фінінпро». Це спадкоємець державної агенції з підготовки і проведення до Євро-2012. І зараз, власне, команда цієї агенції і цього оновленого керівництва ДП вирішила все ж таки повернутися до питання використання цих коштів. Кошти не маленькі, це понад 4 мільярда гривень. І їх можна використати як для погашення боргів і введення в експлуатацію того, що де-факто збудовано, так і для завершення того, що було зупинено ще на стадії будівництва після певного коригування проєктів. Велика кількість боргових зобов'язань було перед фірмами, які зараз знаходяться на окупованій території. Чи є зараз як механізм, як будуть вирішувати цю ситуацію? Ну, давайте почнемо з того, що є неоспоримі вже рішення судів, зокрема по НСК «Олімпійському», де зовсім не фірма на неокупованій території, а достатньо відомий «Київміськбуд». Є борг, по-моєму, понад 100 мільйонів гривень. Наприклад, в НСК «Олімпійського» заблоковані казначейські рахунки, тому що є безспорне списання. І є дійсно питання до підприємств, які не були перереєстровані після 2014 року на підконтрольній території України. І, звичайно, що з ними ніяких розрахунків проводитись не буде. Якщо буде, знову ж таки, по кожному об'єкту є кожна різна ситуація. Наприклад, є «Фінінпро» як загальна структура, а є «Захід Фінінпро», яка позичала гроші, наприклад, для «Арени Львів», для того, щоб ввести в експлуатацію. І в той час мала профінансувати частину підрядників, які займалися безпосередньо «Ареною Львів» чи аеропортом Короля Данила. Сім об'єктів, які є в опублікованій інфографіці, це остаточний список? Чи буде ще? Ні, це інфографіка, одразу хочу вас зупинити, це інфографіка, яку готувала «Фінінпро». Це перша установча нарада. Чому ми зібрались? Тому що вже в рамках цієї програми уряд погодив дофінансування добудови злітної смуги в аеропорту Одеси. Це та сама програма. Ми фактично отримали перший пілотний проєкт, як можна завершити об'єкти, які починалися ще в 2012-му і де-факто ще раніше, тому що програма розроблялася з 10-го року. На прикладі цього об'єкта ми отримуємо такий своєрідний приклад, як можна це зробити, тому що в кожного підхід інший. Наприклад, одна ситуація є по аеропорту Бориспіль, геть інша ситуація є по зруйнованому вщент аеропорту імені Прокоф'єва в місті Донецьку, який так само перебуває в цьому списку. Одна ситуація з двома підстанціями, збудованими на території Львівської області, зокрема в місті Львові, які забезпечують життєдіяльність аеропорту та «Арени Львів». Інша ситуація із стадіоном «Скіф», який де-факто переданий університету фізичної культури у Львові, а де-юре ще залишається на балансі в фірми-підрядника, і де не можуть ввести в експлуатацію понад 4 тисячі метрів квадратних навчально-тренувальних площ і завершити реконструкцію локотичних доріжок. Тут в описі написано «важливі державні об'єкти», але є стадіон в ОТГ «Славське».
як він туди поступає. Я бачив цей об'єкт, для мене він новий, я не готовий по ньому нічого говорити, я його вчора побачив. Також про арену Львів говорили величезні борги, величезні сотні мільйонів, а тут вказано 114 мільйонів. Це треба розділяти стадії проєкту. Найбільша проблема арени Львів, і ми з вами, Станіслав, про це неодноразово спілкувалися, це те, що проєкт включає в себе значну частину інфраструктури, в тому числі велику підстанцію, в тому числі проєктовану вулицю Вернадського в місті Львові, благоустрій навколо арени Львів і цілу низку сукупних інженерних проєктів. Безпосередньо по арені Львів там є декілька складових. Є складові перед проєктантами, вона найменша є, є складові по другій черзі і є взагалі фактично невиконані роботи. Окрім того, є ціла проблематика з поставленим обладнанням. Зокрема, вже були демонтовані турнікети, на українських підприємствах вони були наново виготовлені. Це є питання системи управління стадіоном, це питання оновлення системи підсвітки стадіону і головне безпекової складової. Тобто там різні, абсолютно різні кейси. Один кейс – це є НСК Олімпійський і незакінчена третя черга із зоною гостинності. Другий кейс – це борги по першій і по другій черзі. І зовсім інші кейси по аеропортах, наприклад, там, знаєте, наприклад, Бориспіль своїми силами робив частину Євро-2012, які стосувалися там паркінгу, який перед терміналом Д, а арена Львів самостійно доробила, перепрошую, арена Львів, аеропорт Короля Данила самостійно доробляв одну з частин, там, як називається, причальну, чи якось так, специфічні терміни є. Що Володимир Зеленський, що теперішній уряд і попередній уряд багато говорять про те, що важливо будувати інфраструктурні об'єкти, пошвидше їх розвивати, щоб вони дали результат, приносили кошти. Ось тому, що дає оцих об'єктів, які були по Євро-2012, чи є визначена етапність, що це все буде зроблено за рік, два, три, для того, щоб повноцінно запустити і приносили кошти? Станіслав, ще раз повторюю, ви дали інформацію про першу нараду, на якій ми якраз проговорили загальний об'єм, знайшли, зокрема, і то, про що я говорив, стадіон «Скіф», який нібито по паперах був переданий, реально він не був переданий і не облікований. Ми побачили той самий об'єкт, про який ви говорите, про Славський, якого нам не знайомий, але який рахується по документах. У нас є питання по декількох аеропортах, зокрема, по аеропорту Харків, який... теж для мене особисто був новим проблематикою, я не знав її. Тому це, власне, йдеться про те, що ми розпочали, думаю, що не важку роботу, тому що є декілька складових. Ну, подивіться в кадрі, є класифікація боргів, там безспорні борги, сумнівні борги. І от зона, в тому числі, яка стосується підприємств, які знаходяться на непідконтрольній території. Треба з ними розбиратися, і там різні господарюючі суб'єкти, різні центральні органи виконавчої влади, різна структура боргів, наявність судових рішень, наявність експертиз. Це дуже великий виклик, який ми зараз мусимо пройти, і я дуже тішуся, що міністр Криклій, міністр Гуцайт дуже нормально на це відреагували і готові працювати в цьому напрямку. Крайнє запитання. Всю координацію роботи будете здійснювати ви, чи буде хтось інший відповідати? Я координую роботу, але кожен міністр її виконує самостійно. В даному випадку, звичайно, що більше всього від, ну, скажімо, завдання стоїть за Мінінфраструктури, тому що центральний орган виконавчої влади, який безпосередньо займався закінченням реалізації цих проєктів, знаходиться в підпорядкуванні Мінінфраструктури. Але ми, як секретаріат Кабінету міністрів, координуємо цю діяльність і будемо надавати всю необхідну правову і технічну допомогу. І на коли наступна нарада? Чи відомо, коли наступні кроки? Ми запланували це в щотижневому режимі. Якщо не буде ніяких змін, ми будемо про це інформувати. Дуже вам дякую за розмову. Друзі, я надіюся, тепер ви зрозумієте, що відбувається в нас, що це боротьба з старими проблемами, вирішення того, що накопичилося за останні 8 років, для того, щоб повноцінно працювати і функціонувати. Підписуйтесь на канал і пишіть свої ще запитання, які вас турбують, для того, щоб ми їх висвітлювали.